Ще у 2008 році мешканці будинку на вулиці Агатангела Кримського мали б святкувати новосілля. Проте роботи на цьому об'єкті добряче затягнулись, тривають і дотепер. Люди, які мріяли про нове житло, гроші за незбудовані квартири виплатили вчасно. Проте близько 2 років будівництво багатоповерхівки не розпочинали, каже власниця однієї з квартир. Згідно договору, який, от, наприклад, я уклала з Іванішиним, цим директором, генеральний директор, здача цього об'єкту будинку заплановано в 2008 році і ще дається згідно договору 3 місяці, поки все приберуть. В договорі, який був підписаний людьми і забудовником, не зазначалось те, що з кожним роком ціна за квадратний метр зростатиме. Люди бідкаються, тепер кажуть, за ті ж гроші можна придбати не одно, а двокімнатну квартиру. Договір заклала у 2006 році, постійно вносила. Через рік часу у нас ціна піднялася за плату 900 гривень. Через рік часу ще підняли на відповідну суму. Те, що мені було, квартира виходила 36 тисяч, я заплатила 42 тисячі доларів. Тим часом директор заводу будівельних конструкцій Леонтій Іванишин нарікає на економічну ситуацію в країні, а також каже, проблема у тому, що грошей на завершення будівництва не вистачає, поза як ще не всі квартири куплені, а деякі виплачені лише частково. Всім я не можу рішити нічого, поки ми не добудуємо. Добудувати треба. Сьогодні немає ні підтримки, ні звідки, ні фінансування. В будинку достатньо коштів. Ліфти ставляться, так, в першому. Кабеля, світло, все зроблено. Там теж будемо робити. Чи справді через півроку тут поселять лучан, побачимо згодом. А поки люди змушені винаймати собі житло та знову ж таки витрачати на них свої заощадження. Людмила Пастушок, Костянтин Кіц, для новин на часі.